привіт! Давно хотів собі ось таку скульптурку. І дякуючи колезі інформатику, Валера, привіт, надрукували ось таку скульптурку. Я в інтернеті знайшов саму модель, 3D-модель, безкоштовну 3D-модель. І от було роздруковано ось такого термінатора. Я вперше в своєму житті зіткнувся от з такою 3D-моделлю, такою крутою 3D-моделлю. Задача була обрізати всі підпорки, тут було дуже багато підпорок, деякі залишилися, але якщо їх прибрати, то деталі будуть погано кріпитися і вони можуть навіть відпасти. І таким чином я вирішив їх не прибирати, от, наприклад, ось тут ззаду. Я не буду їх прибирати, вони ефекта такого особо не міняють. Також є ідея щось зробити з очима. Очі тут пустотілі і можливо взяти флуоресцентний лак. Можливо є червоний, я ще не дивився в інтернеті. І заповнити оці очі якимсь силіконом з оцим лаком. Тобто, щоб при поганому освітленні очі нібито світилися. Світлодіоди буде проблематично туди вставити, тому що це потрібно ці, так би мовити, глазне яблуко витягнути і вставити світлодіоди. Це вже буде не те, тому що от іменно зіниці повинні бути червоного кольору. Якщо вам от напрямок такий цікавий, в мене є ще один канал, пов'язаний з техноартом, техномистецтвом. І в майбутньому в мене є ідея зробити ось такий бюст термінатора, із, ну, трішки, звичайно, більший, із металу. Звичайно, це дуже багато роботи, це дуже великий підбір матеріалів. Такі скульптури народжуються рік, а то й два. Найважче у створенні їх – це підбір деталей. Тому ось зараз у мене ось поки що така моделька невеличка термінатора. До речі, така моделька, якщо купувати в інтернеті, доволі таки дороговато може й стояти. Чому я іменно термінатора хотів? Тому що от ще з дитинства ми росли на фільмах Арнольда Шварценеггера, Жана Клода Ван Дамма, Чака Норріса і так далі. І термінатор мене ще тоді захопив, тому що ще тоді мені подобалися комп'ютери, які показували по телевізору. Ми ще не стикалися з комп'ютерами. І в мене мрія була стати комп'ютерником. І, до речі, хотілося б сказати, зараз в інтернеті дуже багато таких моделей можна скачати безкоштовно. І у Windows 10 є переглядач от таких 3D-моделей. Тобто можна собі робити вже якісь 3D-заставки, 3D-картинки і так далі. Якщо вам ця моделька сподобалася, ставте клас, підписуйтесь. І щоб в майбутньому не пропустити мої відео, клацайте на дзвоник.